Відродження було феноменальною добою. Стільки всього сталося в цей період. Слово «Ренесанс» означає «відродження». І саме про нього ми розкажемо. Після цього ви станете його шанувальниками, тож почнімо без затримок. Константинополь захопили, про це почули мислителі. І грецькі вчені рятувалися втечею, осівши в Італії. Вони розійшлися по всій землі, щоб просвітити темний люд, відродити інтерес до античної спадщини. Йоганн Гутенберг винайшов друкарський станок, тим самим заохотивши неуків до навчання. Класичні науки студіювали майже усі підлітки. У них прокинулася допитливість і нестандартне мислення. Гарна освіта стала метою. Навчання – основа цілісної особистості. Малювання, математика, філософія, хімія і географія. Відродження тривало 2 століття – від 14 до 16, охопивши усю Європу. Воно посіло належне місце в історії, вивівши людство з темних віків. І тепер ми усі радісно славимо Ренесанс. Тому Ренесансу представляє... Хістерія! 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 Хістерія!